Радий бачити вас у нашій студії. Підводимо підсумки першого осіннього дня. Запам'ятається він не тільки Днем знання, а й іншими важливими подіями. Продовжимо після анонсу. Своїми силами громада асфальтує власні дороги. Залишили зруйноване покриття. 1 вересня – День знань та початок навчання. Студентські мрії. У Жну відкрив двері абітурієнтам. І варто почати наш випуск із резонансних подій вчорашнього дня. Пристрасті довкола розбірок у Нижній Апші, які сталися в ніч на 31 серпня, не вщухають. Слідом за власними оцінками очільників області та партійних лідерів на сайті одного з інтернет-видань з'явилася заява громадськості Тячівщини. В ній йдеться не так про ймовірні причини конфлікту, адже цим повинні займатися слідчі та правоохоронні органи, а насамперед про різні версії двох головних коментаторів, розтиражовані у ЗМІ. Один з них, Геннадій Москаль, приплів до сутички депутата з політсили «Єдиний центр», лідер якої Віктор Балога поспішно відхрестився від члена своєї партії. У заяві громадськості Тячівщини йдеться про наступне, цитую, «Жодним слідством не встановлено, хто і з якої політсили перебував серед учасників тієї трагічної стрілянини, а якщо конкретніше, аби звинуватити когось у злочинних діях, потрібно принаймні мати достовірні факти». Нагадаємо, напередодні місцевих виборів списки кандидатів у районі депутати від «Єдиного центру» ухвалювали на відповідних конференціях, і з цього ніхто жодних таємниць не робив. Без погодження лідера партії ніхто депутатом стати не міг, кінець цитати. Дуже цікавить громаду Тячівщини інформація про позбавлення членства у партії. Наголошують, якщо такі випадки є, то ця інформація має бути оприлюднена. Громадськість, як йдеться у заяві, обурена подібними текстовими баталіями, які часто розгортаються у соціальних мережах. Також підписанти вимагають і від голови ОДА, і від лідера «Єдиного центру» не спекулювати на цій темі, роблячи безпідставні звинувачення та вводячи громадськість в оману. Підозрюваних у мукачівській стрілянині суд залишив під вартою ще на 2 місяці. Рішення суд прийняв без клопотань і аргументів. Це вже чергова спроба відтермінувати розгляд справи. Як повідомляють активісти та адвокати підозрюваних, суд мотивував перенесення засідання відсутністю в залі суду потерпілих. Разом із тим, сторона обвинувачення клопотала про продовження запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Тоді як захист просив змінити запобіжний захід на такий, що не пов'язаний з ув'язненням підсудних. Угорська поліція та податківці виявили контрабанду цигарок у вантажівці з пиломатеріалами. 184 тисячі пачок різних марок тютюну було приховано в порожнинах піддонів. Вантаж прямував у бік Будапешту з Нірдгази, а кінцевим пунктом повинна бути Чехія. Схованку знайшли за допомогою службової собаки. Вантаж складався з меблевих плит, їх краї були укріплені між собою алюмінієвою смугою. Саме там і виявили порожнини, в яких приховували контрабанду. Автомобіль, вантаж та тютюн конфіскували на суму 168 мільйонів форентів. А от водієм виявився чоловік з подвійним українсько-угорським громадянством. Кабінет міністрів виділив 22,5 мільйони гривень на ліквідацію наслідків градобою в Закарпатті. Відповідне рішення було ухвалено на засіданні уряду. Кошти надійдуть із резервного фонду державного бюджету та будуть спрямовані обласній державній адміністрації. Перший віце-прем'єр-міністр економічного розвитку і торгівлі Степан Кубів заявив, що червнева стихія наробила чимало біди. Нагадаю, тоді град побив дахи на кількох тисячах будівель, пошкодив сотні автівок та понищив врожай. Загалом збитків нарахували на 100 мільйонів гривень. Самотужки привести до ладу своє рідне село вирішили жителі Великої Доброні. На дорогах, які ніколи не бачили нормального покриття, нарешті з'явився асфальт. Частково фінансування надійшло з Угорщини, решту збирали самі селяни. До робіт долучилися майже всі великодобронці. Люди кажуть, хочуть бачити своє село по-справжньому європейським. З результатом виконаних робіт ознайомились і наші журналісти. На одній з вулиць Великої Доброні наповну кипить робота. Техніка працює, місцеві, озброївшись лопатами, розрівнюють щебінь. Вже незабаром тут з'явиться асфальтове покриття. Це вже не перша дорога, яку селяни вирішили відремонтувати власними силами. Хоч частково фінансування надійшло з Угорщини від організації фонду, але свої внески робили і самі люди. Хтось по 500 гривень, хтось по 1000. З технікою теж затримок не було. В Добруні дуже багато техніки. Є автомашини, є грейдера, є трактора. То все люди зробили тільки за такий кошт, що їм треба було паливо купити. І безплатно робили. От я те, що катає асфальт, теж з колгоспних часів є такі барабани, вони тим закатали асфальт, ніяких дорожників не запрошували. І то така то заразлива ідея пішла. Почали в одну вулицю і зацікавили інших. І вони почали вже збиратися так і
І от так пішло. На відміну від вкритої ямами центральної дороги села, яка підпорядкована облавтодору, бічні автошляхи зараз просто зразкові. Ідею привести до ладу місцеві дороги селяни підтримали одноголосно. Кажуть, хотіли, щоб їх село, яке знаходиться зовсім поруч з кордоном, виглядало дійсно по-європейськи. Тут взагалі не було дороги. Постійні калюжі і болото. А цією дорогою ходять діти до школи. Всі розрахунки та витрати проводили відкрито та прозоро. Селяни кажуть, цікаво, що на один квадратний метр асфальтового покриття витрачали не більше 150 гривень, тоді як державні підрядні організації на один квадрат витрачають більше 5 сотень. Не забули селяни і про дренажні канали, і, звичайно, про тротуари. Всі хотіли це зробити, і всі йшли без ніяких слов. Вони самі прийшли, щоб допомагали. То вулиця збиралась і прийшло зробити дорогу. Ще протягом вересня роботи будуть продовжувати. Селяни сподіваються, що таку ініціативу підтримують і в інших населених пунктах, а своїм досвідом готові ділитись з усіма. Тим часом незаасфальтовані дороги і тротуари вже не один рік допікають мукачівця. Іначе останнім часом ситуація покращується, все частіше з'являються звіти про ремонт того чи іншого об'єкту або про плани щодо реконструкції. Тим не менше залишається чимало ділянок, які роками обіцяють полагодити. Втім, далі слів справа не доходить. Тож далі про одну з таких по вулиці Ілони Зріній, жителі якої звернулися до нас, аби нагадати про забутий міжбудинковий проїзд. Жителі багатоповерхівки вже не один рік просять місцеву владу заасфальтувати тротуари і дорогу перед їхнім будинком. Постійна пилюка у спеку і болото у дощову погоду. Ось на що нарікають громадяни. Наші дітки, от тут, от, особливо маленькі, от в цій пилюці, ви знаєте, на них страшно дивитися, вони прямо під... піднімають, грають, волочать ці коляски свої, і грязні на грязні. Приїжджають, а лужі, коли у нас тут лужі стоять, страшні лужі. Звичайно, що зверталися до влади офіційно. І минулого року одержали письмо у відповідь, що ремонт планується, і отримали навіть приблизну дату початку робіт. На четвертий квартал 15-го року. Але ремонту так і не дочекалися. Зате, за словами місцевих жителів, відремонтували декілька навколишніх вулиць. І дуже, знаєте, дуже завідно як-то. От в тому районі, в кожному закоулочці, кругом поставили, забетонировали. Там кругом всякі закоулки, дорожки забетонировали. До речі, ця ділянка дороги відома не лише тим, що немає асфальтованого покриття. Жителі багатоповерхівки самостійно встановили тут перешкоди для проїзду машин. Кілька років тому автомобіль збив тут дитину, що й спонукало місцевих жителів самовільно взятися за обмеження руху. Люди кажуть, що у міській владі їм наголосили, через встановлені стовпчики туди не зможе нібито заїхати спецтехніка, хоча в той же час відкритим залишається інший проїзд. Ця ділянка внутрішньоквартального проїзду по Ілони Зріні 115, яка так і залишилась без ремонту, дуже популярна і серед дітвори, адже поруч ігровий майданчик. Люди кажуть, чекають, що все-таки звернуть увагу і на їхню ділянку, адже власними силами та власними коштами ремонтувати прибудинкову територію не прагнуть. На Закарпатті триває всеукраїнський місячник безпеки дорожнього руху. Патрульні підбили підсумки відпрацювань, яких всього провели півдесятка на території обслуговування патрульної поліції Ужгорода та Мукачева. В результаті виявили та зафіксували 118 фактів керування на підпитку та склали більше 1000 протоколів про порушення правил дорожнього руху, що на 40% більше в порівнянні з аналогічним періодом минулого місяця. До того ж, з початком навчального року поліцейські анонсували введення в дію режиму посилених патрулювань. За час проведення місячника провели 4 додаткові дослідження вулично-дорожньої мережі. Особливу увагу приділили під'їздам до навчально-освітніх закладів, встановленню відповідних дорожніх знаків та наявності розмітки. Місячник триватиме до 12 вересня, тож водіїв просять зважати і дотримуватися правил дорожнього руху. Закарпатські лікарні незабаром отримають вакцини БЦЖ, а від поліомієліту та правця поки не буде. Україна отримала величезну партію вакцин БЦЖ, крім них вже поступили вакцини від кору, гепатиту Б, краснухи, дифтерії, а також від сказу, загальною вартістю понад 2 мільярди гривень. Вакцини були закуплені ЮНІСЕФ на запит Міністерства охорони здоров'я України і вже найближчими днями будуть розподілені між областями. Поки відкритою залишається проблема з вакцинами від правця, яких наразі немає в жодній лікарні. У МОЗ обіцяють, що скоро вони повинні бути завезені.
У п'ятницю Ужгород знову буде без води. Ліквідовуватимуть аварію на каналізаційному колекторі. Про відключення водопостачання через продовження робіт із ремонту каналізаційної мережі повідомляють у міському водоканалі. Там запевнили, що це будуть роботи із остаточної ліквідації аварії на колекторі в районі провулка Соляного поруч Слов'янської набережної. Без водопостачання буде вся лівобережна частина міста і прилеглі населені пункти та ті, що належать до Коритнянської сільської ради. Крім того, не буде водопостачання і в частині правобережжя Ужгорода, зокрема в районі вулиць Загорської, Івана Франка, Щедріна, Довженка, Набережної Незалежності. Адміністрація водоканалу просить містян зробити необхідний запас води. Мукачівська міська рада програла черговий суд у справі фінансування профтехосвіти. 27 травня Мукачівський міськрайонний суд, розглянувши адміністративний позов одного з навчальних закладів міста, визнав бездіяльність міськради і зобов'язав її прийняти новий бюджет із врахуванням фінансування цього ПТНЗ у повному обсязі, що передбачено бюджетним кодексом та законом про державний бюджет. Однак міська рада подала апеляцію, яку 1 вересня розглядав Львівський апеляційний адміністративний суд. Своїм рішенням колегія відхилила апеляційну заяву і залишила в силі постанови Мукачівського міськрайонного суду. Нагадаю, що з початку року місто відмовилося фінансувати 3 професійно-технічні заклади. У результаті близько 500 чоловік персоналу та 2000 учнів залишилися без зарплати і стипендій. У лютому цього року доведені до відчаю дорослі і діти заблокували міжнародну трасу і пікетували Мукачівську ратушу. Додам, що в інших обласних містах краю жодних проблем із фінансуванням не було. І у продовження теми навчальний рік стартував, але зустріли його із дефіцитом освітнього бюджету. Втім, напередодні Кабінет міністрів передбачив збільшити фінансування на близько 10 мільярдів гривень в наступному році. Про це повідомив прем'єр-міністр України Володимир Гройсман. Він зазначив, що зарплати працівникам освіти з наступного року піднімуться на 2 щаблі в тарифній сітці, зокрема за рахунок додаткових ресурсів. Майже 18 тисяч першокласників та понад 10 тисяч одинадцятокласників вже сіли за парти на Закарпатті. Сьогодні перший дзвінок пролунав у всіх навчальних закладах краю, а це майже 7 сотень шкіл, де навчаються більше 157 тисяч учнів. Традиційно шкільні лінійки розпочалися зранку, і сьогоднішні тренди – це вишиванки та патріотичні кольори. Загалом День знань провели стримано, далі добірка сюжетів з різних куточків краю та розповідь про особливості святкування. Пролунав перший дзвонок для школярів Ужгородської спеціальної школи-інтернат. Тут розпочали урочистості з виконання державного гімну. Далі на лінійку під бурхливі овації вийшли першачки. Їх цьогоріч тільки семеро, проте вони вже готові навчатися. Наймолодші учні привітали вчителів з зворушливим виконанням вірша мовою жестів. Я знаю, ким стану, коли підросту, я мрії своєї. Не зраджу. В школі навчається близько 80 учнів. Їх, на жаль, природа не нагородила слухом, проте кожен з них особливий, а багато хто вже багато чого досягнув, особливо в галузі спорту. Ми тут культивуємо волейбол, футбол, спортивне орієнтування, легку атлетику. Можна сказати, що найбільш вагомі результати у нас показують волейболістки, дівчата. От біля мене стоїть наша вихованка, яка цього року, у нас їх дві, вони учениці Ужгородської школи, які у складі юніорської збірної України посіли друге місце на чемпіонаті Європи. Директор школи розповіла про те, як проходять будні в школі, розказала про те, як призвичають дітей до напруженої шкільної програми, яку міністерство для особливих дітей не спрощує. Шкільна програма, звичайно, важка. Ми з 5 класу по 12 йдемо за програмою загальноосвітньої школи. Програма, яку дуже важко осилити і чуючим дітям. Ми на рік маємо продовження навчання, але це не вихід, звичайно. Але це все не залежить від нас, керівників чи вчителів. Це Міністерство освіти нам дає програму, ми працюємо за програмою Міністерства освіти. Зі сльозами на очах вітали учнів школи і батьки. Для кого, як не для них, цей день зовсім особливий. Після канікул, після гарного літа йдуть далі вчитися. Цей нелегкий шлях вони мають пройти, щоб вчитись і щоб вийти достойними громадянами нашої країни. Натхнення, терпіння, щоб поважали вчителів, батьків. І здоров'я, саме основне, бо якщо здоров'я підводить, то потім зривається весь навчальний процес. Завершили урочистості першим голосним дзвінком. З
Свято квітів, бантиків, вишиванок та повітряних кульок. В загальноосвітній школі номер 6 міста Мукачева 1 вересня відзначали саме так. Не одне привітання і побажання гарного навчання почули сьогодні першачки та інші учні школи. З 1 вереснем, Днем знань. Сьогодні особливе свято, тому що це свято є все народне. Це є свято діток, батьків, дорослих, всіх жителів не тільки нашого міста Мукачева, а й цілої України. Традиційно пролунав на урочистій лінійці і перший дзвінок. Сьогодні в ЗОШ номер 6 вперше сіли за парти 106 учнів. Перші вчителі, перші уроки, а для когось і перший колектив, з яким доведеться провести найближчі 11 років. Про враження від Дня знань розповідають самі першокласники. Мені дуже любиться учителька. Вчила, їм вчила. Буду вчитися. А для 11-класників останній дзвоник пролунав сьогодні востаннє в житті. Планами на майбутнє ділилися випускники. Якщо чесно, не хочу йти в школу, я дуже до всіх привикла. Готуюся до ЗНО. 11 клас я буду присвячувати навчанню, тільки додаткові історія, англійська та мова. А поки випускники починають готуватися до ЗНО, першокласники лише налаштовуються на нове для них навчання та режим. Перший дзвоник пролунав і у Лалівській загальноосвітній школі перших-других ступенів. Цього року в школі навчається 140 учнів, першокласників – 9. На урочистій лінійці з нагоди Дня знань привітали учнів, батьків, вчителів та гостей, розповіли про плани щодо умов для навчання дітей. Голова районної ради розповів, попрацювали над змінами, встановили нові санвузли, опалення, здійснили ремонт та встановили новий комп'ютерний клас – все для зростаючого покоління. За літо наші директори, вчителі та персонал шкіл, звичайно, займалися не відпочинком, а займалися тим, щоб підготувати навчальні заклади до нормального 1 вересня і запустити дітей у прекрасні, чудові класи. Дуже багато роботи зроблено по поточним ремонтам. Зараз ми запровадили нові такі котельні на твердому паливі. Дуже багато робіт проведено по закупці, як шкільних меблів, класи, доски, комп'ютера. Взагалі робиться все для того, щоб діти наші навчалися в прекрасних, чудових класах. Батьки кажуть, що Лалівська загальноосвітня школа нічим не поступається іншим, в тому числі і міським школам. Це дуже хороша школа, дуже хороші вчителі в школі. Ну, в мене дві старші дочки теж, що в 8 клас пішли. І я вирішила тут. Діти хоч і сумують за літом, проте до навчання готові. Обіцяють вчитись наполегливо та навідмінно. До навчання готова, дуже поважаю наших вчителів. Буду ходити надалі на олімпіади. Представники влади обіцяють, незабаром розпочаті ремонтні роботи будуть завершені. Місяців зо два школа буде оснащена всім необхідним. Саме головне, що зробили в цій школі, це зробили внутрішні туалети. Бо це була величезна проблема і, на жаль, поки що в районі вона для багатьох шкіл лишається актуальною. Але вже зробили туалет, лишається десь відсотків на 20 доробити, тому що самі приміщення вже готові, самі туалети повністю укомплектовані, але нема поки що каналізації. В перший день вересня навчання почалось із традиційного шкільного дзвінка. Після канікул повернулися до навчального виховного процесу і на Тячівщині. Це чи не вперше відзначають День знань спільно в об'єднаній громаді. За парти тут сіло 351 першокласників, а загалом у районі їх понад 2000. Традиційно на урочисті заходи завітали, крім батьків та випускників, ще й представники керівництва міста. Тут, як і загалом у решті школах, патріотичні мотиви та атрибути були в пріоритеті. Та й загалом всіх порадувала тепла і сонячна погода, адже раніше 1 вересень був дощовим. 2000 майбутніх першокласників Хущини 1 вересня отримали шкільні набори від народного депутата України Павла Балуги. Така акція традиційна, і цей рік не став винятком. Відтак, у місті Хус подарунки отримали 562 дітей, які йдуть до 1 класу. Щодо Хуського району, то туди від народного депутата передано 1500 шкільних наборів. Ніхто не залишився без подарунка, запевнили організатори акції. І в продовження теми далі наші кореспонденти розкажуть, як відзначали День знань в інших районах області. На подвір'я загальноосвітньої школи номер
номер один гарно одягнені школярі, схвильовані батьки та вчителі. Урочиста лінійка для найменших – перший крок до країни знань, для випускників – останній рік перед початком дорослого життя, для решти школярів – довгоочікувана зустріч з однокласниками і друзями. Я дуже очікувала зустрічі з моїми однокласниками, адже ми не бачились 3 місяці. Цей рік буде досить насиченим, адже попереду у нас знов. І ось ці вчителі, то заскучилася за ними і нарешті хочеться цієї шкільної доріжки. 3 місяці ми відпочивали. Мені дуже заскучилося зі своїми сукласниками. Педагогів, батьків і школярів традиційна святкова лінійка зібрала і перед Іршавською школою номер 2. Цьогоріч тут рекордна кількість першачків. Випускників менше, ніж будь-коли. У цьому навчальному році у нас у випускному класі тільки 13 випускників. Дуже приємно, що вперше в цьому навчальному році ми набираємо 3 перші класи. У нас 64 першокласники переступили поріг нашої школи. За моє керування це вперше. Змінювати звичний режим після канікул довелося і учням міської гімназії. Перший дзвоник пролунав і тут. Школярів та педагогів вітали із Днем знань, бажали їм нових досягнень. Це майбутні керівники, майбутні директори, депутати, міністри, можливо, керівники нашої держави. Дай Бог їм міцного здоров'я, вам нацнаги. Звертаючись до всіх учасників свята, Іршавський міський голова відзначив, задля того, аби покращити умови освітнього процесу, роблять все можливе. Великі надії покладають на перспективи реалізації програми об'єднання громад. Ми дуже велике сподівання висловлюємо на те, що все-таки вдасться нам зробити об'єднану територіальну громаду з селою Лоза, а в такому випадку місто набуває статусу міста обласного підпорядкування з усіма елементами, що витікають звідси. Тобто це вся освіта підпорядковується напряму місту, і я думаю, що коштів і зараз у місті є стільки, щоб можна було привести в належний стан усі освітні заклади. Ніколи не було ще випадку, щоб не виділили кошти, які просять школи. Ну, але це безумовно, це дуже-дуже і мало. Якщо ми виділяємо там 100-200 тисяч, то якщо пройде об'єднання, то ми могли б виділяти по півмільйона, мільйону на кожну школу. Після урочистої частини діти порадували присутніх святковою програмою, сценками, співами і танцями. Свято першого дзвоника на Іршавщині зіпсували повідомленням про замінування. Анонім повідомив про нібито вибухівку в одній з тамтешніх шкіл, за попередньою інформацією, в селі Брід. В поліції повідомили, що вжили всіх необхідних заходів, аби попередити лихо. 1 вересня в 11-й годині на телефон 102 надійшло анонімне повідомлення про замінування школи у селі Брід Іршавського району. На місце події прибула група швидкого реагування, а також кінологи та вибухотехніки. В приміщення школи евакуювали 20 осіб, по периметру учбового закладу було організовано охорону. На щастя, вибухівки у школі не знайшли. У такий спосіб юнак, 11-річний житель сусіднього села Загаття, вирішив пожартувати. Поліцейські за лічені хвилини встановили особу анонімного мінувальника. Ним виявився учень сусіднього села. В поліції кажуть, що батьки хлопця будуть притягнуті до відповідальності. Назвав село, яке йому перше спало на думку. Тобто він свою школу не ризикнув мінувати, шестикласник. І ще замалий для адміністративної відповідальності, тому до такої відповідальності притягнуть його батьків. Тобто на них буде наклад штраф. 1 вересня сьогодні святкують не лише першокласники, а й студенти вузів. Тисячі ще вчорашніх абітурієнтів сьогодні стали повноправними студентами. Тож на святковій лінійці відзначити 1 вересня зібралися сотні студентів одного з найбільших вишів області – Ужну. На урочистостях виступив і ректор вишу, який привітав усіх зі святом та висловив свої побажання першокурсникам. Про перші враження першачків та про те, чи відійшли від літніх канікул, знає Тетяна Легеза. На першій святковій лінійці знайомляться з уже університетським життям студенти-першокурсники. Це їхній перший крок у доросле життя, у якому школа, а для деяких і рідний дім, залишилися позаду. Дехто із ще вчорашніх школярів сьогодні вперше сіли за студентські парти. У когось вже склалося перше враження про університет, а ще хтось уже встиг завести і нові знайомства. Тут атмосфера така весела, всі чимось зайняті, ходять, сидять, п'ють каву, сміються. А також сидять з книгою. Ну, тепер не побачиш нікого з книгою, бо все ж таки 1 вересня. З деякими познайомилися, але так не успіла, лише вчора приїхали на поселення. Багато справ. Враження зашкалюють. Ну, є, звісно, різниця. Ну, все дуже сподобалося. Тут краще будуть вчити, думаю.
Для викладачів також сьогодні свято, не тільки для студентів. Декан історичного факультету УЖНУ Володимир Фенич зізнається, 1 вересня щороку урочистий день. Але цьогорічне особливе і багато чим відмінне від попередніх. Ми цього року отримали можливість навчати на історичному факультеті, зокрема, не лише студентів, які будуть кваліфікацію отримувати педагогічну, тобто будуть істориками-освітянами, але це і науковці-історики за трьома різними спеціалізаціями – це археологія, американістика та центральноєвропейські студії. Це приємно. І приємний також той момент, що в порівнянні з минулим роком ми набрали на 18 студентів більше, ніж торік. Привітав з початком навчання студентів і ректор УЖНУ Володимир Смоланка. Наголосив, викладачі чекають активності від студентів, адже і від них у тому числі залежить майбутнє нашої держави. У вас з'явилися нові можливості, ви вступили в університет, у вас будуть тут теж прекрасні вчителі, прекрасні педагоги. І я бажаю вам опановувати кожному із вас свій фах. Перед вами відкриваються нові можливості, нові обрії, нові горизонти. Ми від вас чекаємо того, щоб ви були активними. Ми чекаємо від того, щоб ви були відкритими. Ми впевнені і в вас, як в майбутньому нашої країни. Святом! Ще сьогодні першокурсники, на відміну від старших курсів, відпочивають. Але вже завтра разом з іншими студентами прийдуть на свої перші університетські уроки пари. Цим я завершую випуск, та вже завтра на вас чекає наступна інформація. Благоустрій міста – оздоба населеного пункту. Громадські слухання – доля екоцентру. Об'єднання громад – питання реформи. Дякую, що дивилися. Ваша довіра – головне для нас. Випуск підготував Юрій Павлишнець. Бажаю приємних новин і до скорих зустрічей.